МВФ незадоволений політичною кризою і тим рівнем політиканства, яке може перерости в політичну кризу. МВФ не розуміє, якщо буде відправлений цей уряд, з яким вони працюють рік, який повністю взяв на себе всі непопулярні рішення, МВФ дав повну підтримку. І всі говорять, наші міжнародні партнери, що вони не сподівалися, що в такий короткий час буде зроблено так багато. І в них постає елементарне нормальне питання. Якщо ми знаємо, що відставка уряду, тому що іншої конструкції, іншої моделі коаліції, чим та, яка на сьогоднішній день є в цьому парламенті, не існує. Тільки ця, от яка на сьогоднішній день у нас коаліція створена рік тому європейська, вона не має альтернативи. Якщо вона розвалиться, а всі хочуть, щоб розвалилася наша коаліція, щоб нам не вдалося далі продовжувати реформування нашої країни, уряд відправити відставку. Ви зрозумієте, це все потягне за собою політичну кризу, дострокові парламентські вибори, і невідомо, коли воно все знову застабілізується. І МВФ, він дуже чітко розуміє, якщо зараз політиканство переросте в політичну кризу справжню, з формальними ознаками, то ніякої допомоги, ніякої співпраці з нашими міжнародними партнерами не може бути йому.